Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю свого співрозмовника. Його ім'я доволі відоме. Про нього знають не лише в Олександрії, не лише в Україні, а навіть і за кордоном. Він вчений агроном і засновник щорічного всеукраїнського фестивалю гладіолусів. Ігор Гречаний – гість програми. Зустрічайте! Доброго дня! Доброго дня, пане Ігорю! Рада зустрічі! Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Дякую, дякую. Я також радий. Пане Ігорю, я навмисно представила вас як засновника щорічного фестивалю, тому що саме з цієї теми я хочу почати нашу розмову. Протягом 10 років ви радуєте олександрійців квітковим святом. В останні роки цей фестиваль набув статусу всеукраїнського. Практично впродовж 10 років цей фестиваль незмінний, за виключенням минулого року. Тож питання, чи буде фестиваль у цьому році? Ми звернулися до міської ради офіційно від імені нашої всеукраїнської і навіть міжнародної громадської організації, яка також нами заснована, гладіолусоводами України, яка називається «Гладіолуси без кордонів». Звернулися з офіційним проханням, щоб і в цьому році нам допомогли провести це свято квітів. Чекаємо на позитивний результат. І сподіваємося, що все буде на найвищому рівні. Бо більше 30 учасників збираються, готують, вирощують квіти і хочуть їх представити в нашому місті. Фестиваль в своєму роді унікальний. Це не конкурс квітів, і це не київська виставка, яка вузько спеціалізована, і там тільки спеціалісти приймають участь. У нас це просто свято квітів, це фестиваль. Ми не проводимо конкурси сортів. Але в нас представлені і відомі селекціонери, і з-за кордону багато сортів привозять. І думаємо, сподіваємося, що і з Білорусі до нас хочуть приїхати, можливо, в майбутньому і з Польщі, з Чехії, і з відомих гладіолусних таких країн. Так що сподіваємось на допомогу місцевої влади. Вам потрібна допомога місцевої влади, я так зрозуміла. І в чому ця допомога проявляється? Ті 4 рази, що ми провели, 4 фестивалі, це нам на 2 дні надавали безкоштовне приміщення. 2 роки підряд це було в Палаці урочистих подій і 2 роки в Палаці культури Світлопільській. Люди приїжджають з усіх областей України, навіть з Волині, з Ковеля, з Одеси, Черкас, Києва, Харкова. І наш фестиваль по кількості квітів, по кількості учасників, наприклад, він далеко випереджає київську виставку, тому що минулого разу, в 2019 році, у нас було 19 учасників. На київській виставці було 4 учасники. Тобто це вже всеукраїнське свято квітів. І було представлено минулий раз 500 сортів. Тобто можна в один день одночасно побачити 500 різноманітних сортів гладіолус. Який зиск взагалі для учасників від цього фестивалю? Я так розумію, що захід некомерційний. Некомерційний, і наша громадська організація некомерційна, у нас ні рахунку в банки немає, ні електронних ключів, нічого у нас немає. Це мета наша – це популяризація квітів, залучення молоді. Тому що всі наші селекціонери, робота це непроста, потребує десятиріч для того, щоб вивести достойні сорти. Ми дуже зацікавлені, щоб молодь до нас приєдналася, щоб як можна більше людей приєдналося взагалі до квітникарства і, зокрема, до гладіолусоводства. Це одне. А друге, це як річний звіт. Ми всі тут знайомимось, ми всі товаришуємо, обмінюємось досвідом. У нас проходить науково-практична конференція. Потім ми завжди наші звіти в журналах «Погороднику», «Сільському віснику», в інших журналах. Всі учасники в своїй місцевій пресі все це пишуть. А крім того, це ще популяризація нашого прекрасного міста. Скажіть, будь ласка, мені завжди цікаво було, по закінченню фестивалю, що трапляється з квітами? Вони йдуть на смітник, чи ви їх продаєте, чи даруєте комусь? Минулого разу було дуже цікаво. До мене якраз приїхали мої онуки з-за кордону, маленькі, 6 років, і 5 років їм було тоді, і 7. Ми всі вийшли з палацу Світлопільський і йшли сюди, в центр міста, до площі.
і всі залишки квітів, величезні оберемки в нас, те, що не використане було на виставці, ми роздавали усім жінкам, які йшли нам на зустріч. Ці маленькі хлопчики бігали по вулиці і всім роздавали. Це було неймовірно. А загалом, після того, як два дні гладіолуси постоять, ми їх просто всім роздарюємо. Всі, хто приходить, останні відвідувачі, просто вибирають собі любі букети і забирають їх безкоштовно. А зрізана квітка, вона взагалі скільки може стояти у воді, у вазоні? Це залежить від сорту, від температури, від освітлення і від правильного догляду. В принципі, до 8-10 днів. Наскільки популярний гладіолус в Україні, за вашими відчуттями і спостереженнями? За останні 10 років, завдяки нашій праці, гладіолус зараз просто на підйомі. Це дуже популярна квітка, дуже багато людей приєднується. Це видно навіть по попиту на посадковий матеріал. Хто із селекціонерів конкретно приїде цього року? От, наприклад, я знаю, що дуже активна Владислава Патока. Чи буде вона цього року? І привезе вона якісь уже нові сорти? Так, Владислава одна із засновників фестивалю, вона з першого і до останнього завжди з нами. Це одна з провідних селекціонерів не тільки України, а й світу. Вона кандидат біологічних, кандидат медичних наук. От, і дуже серйозно займається вона учениця знаменитої Ніни Опанасівни Мірошниченко, на жаль, якої з нами вже нема, автора більше як 3000 сортів гладіолусів. І вона обов'язково кожного року привозить нові сорти. І в нас вже стало традицією, ми виставляємо ці нові сорти без назви. От. І глядачі самі, кожен пише на спеціальному бланку свою пропозицію, як би він назвав цей гладіолус. І все це складається в спеціальну так, в коробочку, а потім, уже коли закриття фестивалю, селекціонер в даному случаї, в даному випадку Патока, влада вибирає найкращу назву, і цей гладіолус вже йде в світ, йде так вирощуванням під цією назвою. Тобто Олександрія ще є батьківщиною назв гладіолусів. Ну, сподіваємося, що приїде наш Іван Григорович Самойленко. От. Попередні переговори ми провели. Ваш це хто має на увазі? Український, ага, наш український патріарх, та один із найкращих також наш знаменитий селекціонер із Славутича Чернігівської області. От. Сподіваємося, що з білорусів приїде Сергій Шарко. Можливо, приїде Олександр Васькін з Херсона. Ну, а взагалі-то у нас селекціонерів в Україні працюючих не більше 5 чоловік. Це дуже прикро, тому що, наприклад, в малесенькій Чехії працює на сьогоднішній день 18 селекціонерів. А від чого це залежить, кількість селекціонерів в країні? Бути селекціонером не кожному дано. Це треба досконало знати генетику і мати неймовірні здібності, терпіння, тому що на виведення сорту уходить від 8, це мінімум 8 років для того, щоб сорт став сортом. І не факт, що щось вийде, нема ніколи ніяких гарантій. Залежить, можливо, від того, наскільки суспільство як відноситься до квітів, наскільки воно їх кохає, любить і любить вирощувати. Ну, Україна, мені здається, все завжди була квітникарською країною. У вас на ваших плантаціях яка кількість сортів вирощується гладіолусів? Особисто в мене 400 сортів в роботі, але вони постійно змінюються. Кожного року 30-40 сортів уходить. Так би мовити, в тираж, а новинки з'являються. Я проводжу конкурсне випробування, чи придатні вони для нашої зони вирощувати, тому що в нас дуже зміниться клімат, і не кожен сорт можна вирощувати ті чи інші зони. Ви як агроном відчуваєте і бачите, що клімат змінюється, і це впливає на рослину? Я думаю, що не тільки я це бачу, я думаю, це бачить усі. Мені цікаво, коли почалася ваша така історія стосовно гладіолусів. Коли ви захопилися цією квіткою і коли вона стала в центрі вашої агрономічної діяльності? Перше я спробував вирощувати гладіолуси одразу після закінчення інституту. У мене нічого не вийшло. Це в якому році було? 82-му. У мене нічого не вийшло. Можливо, ще за того, що я був молодий, недосвідчений, а головне дуже зайнятий на роботі, бо я працював тоді головним агрономом в колгоспі. А потім, набираючи досвіду, вже вирощував я, що тільки не доводилось вирощувати, і від буряка і пшениці, і до картоплі, і всього іншого. От.
набирався досвіду, і мені ставало все досвіду, і все цікавіше, щось складніше, складніше і складніше. Одного часу я захоплювався ліліями, 40 років вирощував тюльпани, в тому числі і зимою вони цвітуть. Виганяв я на Новий рік, у мене цвів бузок, сирень сортова на Новий рік можна, да, отримати, форзицю і так далі. Більше 100 культур, вигонки такі, що зимою можна виганяти. Вирощую цибулю, що тільки і в теплицях, і в відкритому ґрунті, і в закритому, і розсаду, і помідори, і перці, і капусти. Але хотілося все время чогось більш складного, тому що досвід набуваєш, то я не цікаво. Потім я захопився картоплею, була мета отримати, ну, по-перше, підібрати сорти для нашої зони підходящі. У мене було на випробуванні 84 сорти. І була мета отримати тонну картоплі сотки без полива. Я її отримав і знову таки стало нецікаво. І тоді я звернувся до гладіолуса. Вийшло це випадково. Я на базарі в Олександрії купив у якоїсь бабушки 5 цибулин, просто так їх посадив. І вони навпрочуд зацвіли так гарно, що я закохався в цю квітку. В неї дійсно є якась магія. Я про це можу розказати, яка, наскільки вона сильна. Розкажіть, це теж цікаво. Я розкажу це на прикладі всесвітньо відомого вченого Анатолія Васильовича Муріна. На жаль, 10 грудня цього року його, він вже починаючи з 10 квітня, не знав, коронавірус. Теж коронавірус вплинув, да, вплинув на його стан здоров'я. Я був особисто з ним знайомий. Двічі бував у нього вдома в Кишиньові. Унікальна людина. Свого часу, в 62-му році, коли він ще був молодою людиною, він служив, був військовим льотчиком. Літав на реактивному бомбардувальнику. А його дружина Людмила Васильівна, з якою я також знайомий був, працювала дільничним лікарем. І одного разу він був у звільненні, а вона пішла по виклику додому до місцевого агронома. Він захворів, і вона пішла по виклику. І вони пішли вдвох. Ну, не оставляючи чоловіка за каліткою, він зайшов в сад до того агронома на околиці Кишиньова. І, по-перше, побачив там гладіолус. І тут трапилось щось неймовірне. Через декілька місяців він подав рапорт, пішов з армії, пішов з авіації і поступив на перший курс сільгоспінституту, сільгоспакадемії молдовської. Йому дозволили ще літати, він пересів на громадянський літак і літав у маршруту Кіровоград-Кишиньов на Іл-14. А за 3 роки екстерном закінчив інститут, відразу ж поступив в аспірантуру до професора Лисенка, закінчив її, захистив кандидатську дисертацію, потім докторську дисертацію, потім другу докторську дисертацію. Отримав всі можливі вчені звання і так велику популярність в усьому світі, а все тому, що він свого часу правильно знайшов рішення в селекції. Він в першому світі почав процес штучного мутагенезу. Тобто, в першому світі. Що таке штучний мутагенез? Це отримання збоїв в генотипі, в геномі, завдяки зовнішнім впливам. Він опромінював посадковий матеріал радіації, це радіогенез, штучний мутагенез. Він хемогенез, це обробіток певними хімічними речовинами, які призводять до зміни ДНК. Ви, до речі, перейшли з книгою, так? Це його книга, коли я був, він мені подарував, писав книгу. Це його книга «Атлас мутантів гладіолуса». Рік видання, скажіть, будь ласка. Ну, рік видання 85-й. Це старовинна, дуже, це бібліографічна вже рідкість, де все описується, всі його досліди. Що дає штучний мутагенез? Він дає велику кількість ознак, яких в природі можна чекати сторіччями або тисячами років. А так як життя то коротке, хочеться ж сорти зараз вивезти. Тобто дає дуже велику кількість змін в рослині, із яких потім уже комбінується потрібний тобі сорт. А дуже багато ознак цих. Це не тільки, наприклад, біла квітка з рожевим п'ятном. Це і здатність до розмноження, це стійкість до хвороб, це екологічна пластичність, тобто здатність сорта рости в самих різних умовах, наприклад, і в Одесі, і у Львові, чи Івано-Франківську. І дуже-дуже багато іншого. Здатність бути стабільним сортом, щоб він 10, 15, 20 років не змінювався.
Пане Ігорю, я знаю, що ви можете про властивості гладіолусів розповідати дуже довго. На жаль, у нас не вистачить ефірного часу. Хочу повернутися. Ви обіцяли сказати про дивовижні якості гладіолуса. То все ж таки, в чому вони? От в тому, що в нього закохуються з першого погляду. Тому що на сьогоднішній день вирощується в світі близько 10 тисяч сортів. Ну, якщо у Васильці всього, ми знаємо, 7 кольорів, от, то, здавалось би, ну як може бути 10 тисяч сортів? Ну, справа в тім, що якщо художники знаходять варіанти, як намалювати картину з декількома кольорами. От. Так само, ви сказали, що гладіолус найбільш складна квітка в плані вирощування, так. І тому вас і цікавить саме так. Ця культура. Ви заснували громадську організацію «Гладіолуси без кордонів», ви сказали. Яка була першочергова мета цієї організації? І чи досягли ви цієї мети? Популяризація, всемірна популяризація гладіолусів – це одне. Друге – закордонні міжнародні зв'язки, тому що селекціонери є в усьому світі, і в Австралії, і в Канаді, і в Штатах, і кругом. І обмін матеріалом тільки збагачує всіх нас. Обмін досвідом, обмін сортами і так далі. Ну, найголовніше – популяризація. Для того ми і виставки проводимо, для цього ми пишемо величезну кількість статей. От я особисто вже більше 100 статей написав на цю тематику. І все більше і більше людей цікавиться. До речі, ви пишете статті, і я знаю, що ви навіть видали власні довідники про рослини. Цікаво, скільки років ви витратили на збір, систематизацію інформації, яка врешті трансформувалася в друковані видання? Та практично все життя. От у мене була екскурсія студенти аграрного технікуму. І в заключному слові ми пройшли по саду, де в нас багато там тисячі рослин. От. І останні вже вони в автобус збирались сідати. Я їм сказав останнє. Хлопці, дівчата, якщо ви думаєте, що ви отримаєте диплом і на тому ваша освіта закінчиться, то краще б ви її не починали. Людина скільки живе, стільки вчиться. Так що на свої знання я витратив все своє життя і буду продовжувати. Ви, до речі, прийшли сьогодні на передачу з тюльпанами. Це тюльпани з вашої плантації. Я знаю, що у вас дуже велика територія, де вирощуються тюльпани. Скільки сортів у вас? Тюльпанів у мене зовсім небагато. Я справа в тім, що заводю постійно нові сорти, сучасні голландські сорти. Але справа в тому, що голландці також почали робити трошечки не те, що робили раніше. У мене десяток сортів, яким по 40 років, 30-40 років. Вони стабільні, вони не впливає на них, або якщо і впливає, вірусна, є така сама страшна хвороба на тюльпанах, вірусна пестролепестність називається, тобто коли тюльпан, оце, до речі, хворий тюльпан, отут є розовенькі, бачите, штрихи, це вже це вірусом. Це не властиві для цього сорту? Ні, це вже вражений він вірусом. Сорт повинен бути чисто білий. От, радикальних мір боротьби з вірусом не придумало людство, ні з вірусом тюльпана, ні з вірусом, який викликає грип, чи так ковід, чи так далі. І вірусологія – це найменш вивчена галузь біології загалом. Тому в мене десяток старих, надійних, перевірених десятиріччями сортів, але в великій кількості. У вас 40 років фактично агрономічного стажу. Це колосальний досвід. Мені цікаво, що з того, що у вас за плечима, з того досвіду, який ви маєте, найцінніше для вас? Якщо не говорити про інститут, де мені дуже повезло з викладачами, з багатьма, не з усіма, але з багатьма. Який саме заклад ви закінчили? Кримський сільгоспінститут, випуск 82-й рік. Якщо не говорити про інститут, то це робота в колгоспі, робота головним агрономом 10 років. Це було на Олександрійщині? Так. Да. Де саме ви працювали? Я приїхав по розподілу. Починав я працювати в Ізмайлівці, піщаний брід, Ізмайлівка, Пустельникова. Потім перейшов в дівоче поле і там вже працював довго. Там і діти народилися. Найцінніший досвід в агрономії – це не отримання урожаю. На першому курсі інституту нам старенький професор Воробйов Миколай Євгеній Євгенійович, він спитав нас, що, як ви, зелені молоді, першокурсники, як ви вважаєте, що головне в роботі агронома? Ми всі сказали отримати урожай. Він сказав, ні.
ви сильно помиляєтесь. Це вже на другому місці. Найголовніше в роботі агронома – це дбати про підвищення родючості ґрунту. Все інше перекладеться. Дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Неймовірно актуальна. У мене, наприклад, на моїх ділянках гумус на сьогоднішній день 8,29. Такого це хороший, дуже високий показник, наскільки так може орієнтуватися. Коли я їздив на дослідне поле, робив аналіз, то дівчата, лабораторний аналіз, то вже років 20 такого зразка ще не бачили. А в цілому по Україні який рівень гумусу? Ви знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день точних даних може і не бути. Тому що за 30 років... Приховують навмисно? Да, думаю, да. Справа в тім, що у нас 30 років, я не хочу звинувачувати фермерів, особливо невеличких, маленьких і середніх, що вони не дотримуються сівозмін. Вони, справа в тім, що вони не хазяйнують, вони виживають. Вони просто виживають. Вони вирощують вимушені вирощувати тільки ті культури, які дають змогу хоч якось триматись на плаву. А сівозміна, науково обґрунтована сівозміна, повинна включати в себе не менше 20% кормових культур, а бажано 25%. Тому треба, щоб було тваринництво. І тваринництво – це не просто, що там навоз, це не так просто. Перше – це сівозміна, друге – це органіка, третє, і може найголовніше – це соціальна складова, тому що це зайнятість. Куди в селі жінкам? Це завжди було йти. Тільки на ферму більше роботи майже не було. Зараз ферм нема, тварин нема, кормової групи в сівозміні нема. І говорити про підвищення родючості ґрунту, ну це абсурд. До речі, я ще хотів сказати, що пропагандистські розповіді про те, що в нас найкращі чорноземи, пора вже і припиняти. Тому що це ніколи такого не було. Чому? Ну, давайте посчитаємо. Прості, дуже просто. Орний шар 25 сантиметрів. Да? Якщо з одного гектара його зняти і вивезти, це більше 2000 кубометрів. Коли, в якому році вони вивозили? В 43-му році, на початку 44-го їх вже не було. У них не було солярки, у них не було нафти, чого вони захопили Румунію, а потім лізли через Кавказький хребет до Баку. Откуда вони могли поїздами? І скільки ж це, щоб перевезти, сотня вагонів для того, щоб перевезти чорнозем для одного гектару? Ну це ж абсурд, ну просто подумай. Пане Ігорю, ну це тема окремої розмови. Давайте повернемось до ваших плантацій. Як вам вдається тримати такий високий рівень гумусу? На протязі 19 років ми тримали 5 корів до з приплодом. Поки це навмисно, для так, того, так, щоб так, одобрювати? Так, ну це в 90-х і до 2007-го. А потім? От. Ну і діти росли, ще й копійка треба була. Ага. От. І діти привчались до роботи. От. А краще, ніж корова, ніхто не привчить. Тому що хворий ти, не хворий. Чи там сніг, чи там дощ, треба йти. Доїть, чистить, кормить, косить. А ви почали розмову про роботу агронома, ви вчений агроном. Трохи проясніть, будь ласка, чим відрізняється діяльність вченого агронома від звичайного агронома? Справа тут не в освіті. Тут справа, скоріше, в світогляді. І в академічній базі, в більш широкому, глибокому розумінні біологічних процесів. Тому що сама ця освіта, вона передбачала вивчення, дуже серйозне вивчення біохімії, фізіології рослин, колоїдної хімії, фізичної хімії, таких непростих, таких особливо, що стосується біохімії, це дуже непросто. І розуміння всіх ґрунтових процесів, які відбуваються в ґрунті, знання латині, знання підходів, де шукати інформацію, як нею користуватись, це скоріше. Коли ми з вами перед початком нашого інтерв'ю спілкувалися, ви сказали, що, так, між іншим, що усі ми мутанти. Ви знаєте, про що говорите? Тобто ви який сенс вкладаєте в ці слова? Самий прямий. Пояснюю. Скільки мільярдів років існує життя на Землі, стільки існують і мутації. Як відбувається загалом еволюція живого організму? Завдяки мутаціям змінилось щось. Змінилось щось. Ну, наприклад, ми застосували якийсь
новий ядохімікат, якийсь інсектицид для Ковроцького жука. І ми ж помічаємо, що через да, жуки падають, все хорошо. Декілька років, а через декілька років цей яд на них вже не діє. Так. Чому? Кажуть, привикли. Ну, це можна казати на рівні дошколят, привикли. Ніхто нічого не привик. Справа в тім, що з'явився в оцій колонії жуків, на оцій території, в Олександрійському районі, випадкова спонтанна мутація. І якийсь один жучок виявився стійким до цього, саме до цього препарату. Всі вимерли, а він розмножився. От. І нам вже треба міняти препарат. Так само людина, колись клімат був зовсім не такий. Дивіться, нестійкі вимруть, да? Стійкі залишаться. Тобто завдяки мутаціям якісь вони можуть бути непомітні глазом. Ми ж розуміємо мутанта, розуміємо, що з двома головами, чи трьома руками, чи щось таке. Це зовсім не обов'язково так. Мутація на рівні клітини загалом непомітна. Але там може виробитись якісь антитіла, наприклад, буде ген, який відповідає за цей білок, за продукування цього білка. І ця людина виявиться абсолютно стійкою до того самого коронавірусу. І вивчення всіх цих питань цим і займається вірусологія, на жаль, ще не дуже успішно поки що. Но мутації безперервні в будь-якому ж будь-якому організмі. І це стосується людини, менше. Ви маєте на увазі? І це стосується людини. І людини також. Просто тут же ж дивіться, трошечки. Бо дивіться, у нас помінявся клімат. Зараз, якщо раніше було 2-3 генерації за літо того колорадського жука, зараз їх може бути до 8, як приклад. Чи там 6-7 може бути. Людина розмножується повільніше, і ми не так помічаємо ці мутації. Но мутують абсолютно всі, від бактерій, від якихось мікроорганізмів, до коров, до людей. Всі абсолютно спонтанні мутації відбуваються абсолютно в усіх. І вони можуть бути або спадковими, які будуть наслідуватися, спадкуватися в наступних поколіннях, або не спадковими. Якщо вони відповідають цим змінам і дозволяють краще вижити, значить ці організми будуть виживати, інші будуть гинути. На цьому построєна еволюція. Ви як агроном, як вчений агроном, ви довіряєте тим всім хімікатам, які продаються в наших спеціалізованих магазинах? 50% фальсифіката або просрочки. 50%. Ви дуже ретельно перевіряєте і купуєте тільки те, що ні, тут про що знаєте. Рекомендація тут така. Якщо от як ми робимо в нашій, як ви робите? Ми купляємо професійну упаковку. Мені не треба 5 літрів, наприклад, тора. Це препарат від певних шкідників. У мене об'єми не такі. Тоді ми об'єднуємось 5 чи 10 чоловік. По-перше, це дорого, а якщо об'єдналися, це зовсім не дорого виходить. І поділили, розділили, розіслали один одному і користуємося. В професійній упаковці майже немає фальсифікатів, а може й зовсім немає фальсифікатів. А оте все, дрібненька, що дрібненька розфасовка, там може бути все, що завгодно. Тобто тому, порада це дачникам, огородникам об'єднуватися, купувати так, великі так, партії. Так. Я знаю, що ви працюєте не тільки на своїй рідній землі, у вас є досвід закордонний. Інколи ви виїжджаєте в інші країни, вас запрошують як агронома. І цьому, як ви сказали, сприяє ваша донька, яка живе в Данії. Розкажіть, будь ласка, про свій закордонний досвід роботи. Тут мені... Я просто їздив до дочки. Донька в мене вже 12 років живе і працює в Данії. Чим займається, до речі, розкажіть. Вона також займається селекцією, генетикою, але в галузі тваринництва. Зараз вона вже консультант по цих питаннях, по селекції тварин. От я бував у них, багато разів їздив, там онуки, все, ну я просто в гості їздив. Зараз донька вже їздить по всьому світі, ось нещодавно була в Південній Кореї, перед тим була у Румунії. От. В них одна із, вона, їхня компанія, це фірма, яка об'єднує, це генетична фірма, яка об'єднує багато датських фермерів. От. Ну, входить в п'ятірку світових лідерів. У них, наприклад, свиноматка за один опороз приводить 32 поросят живих. За один опороз. Вони дуже дорогі. На моїх очах фермер з Південної Кореї купив 20 поросят, кожну поросятку в спеціальній кліточці і кожному квиток на літак. Із Європи в Південну Корею. Щоб комфортно долетів до місця призначення. На кожне порося квиток на літак. От цим займається дочка. Ну, я їздив, а
шеф, директор цієї фірми, в нього величезна там садиба і запущений сад. Старий, 1.5 гектара яблуні. Ну, він знав, що я агроном, сказав, подивись, попросив, подивись, може, може, не можна щось зробити. Я попрацював з тим садом 2 тижні, і він дав такий врожай, ну, там ще співпало, просто ще погода трошечки посприяла цьому. Що він рішив... Чим конкретно ви допомогли фермеру? Ну, я обробив сад опризку, обрізав, омолодив, от, удобрив, підживив, все, що треба зробив. Зайві дерева повивозив, прибрав, от кое-що підсадив. Тоді він загорівся, давай ще один посадив прямо на в'їзді в цю садибу. Ну, я взявся і з нуля прийшлось, а нема ні теодоліта, ні, ну нічого, ніяких, ніякої оптики, нічого. То я якось вспомнив, як нас вчили на геодезії, старовинний єгипетський метод, 3-4-5, да, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Та построїв угол, ти мені тільки точку покажи, откуда мені танцювати. Построїв угол, розбив йому сад, тож хоч з гвинтівки стріляє. Потім мені техніку дали необхідну. Ми його за 2 тижні, я його сам і посадив. І... А тепер їздив, просто доглядаю. А тепер інші фермери запрошують. Так що там, якби було бажання робити, якби сили хватало. Ви їздите і допомагаєте фермерам в Данії, і я знаю, що ви і тут проводите в Україні, в рідному місті, майстер-класи. Хто до вас приходить за порадами, за консультаціями? Чи проводите ви окремі майстер-класи конкретно для садівників, для городників? Дуже багато людей у нас в гостях буває. Ось буквально на цьому тижні двічі з аграрного технікуму. Двічі приїжджали по 2 групи студентів, 2 рази автобусом приїжджали. Ну, по 2 години екскурсії їм проводили. На яку тему ви їм розказуєте? Ландшафтний дизайн, ну і частна агротехніка по хвойниках, по вейгелах, по спіреях, частковій погоді волосу. Ну, в основному це ландшафтний дизайн, як спланувати ділянку. Є певні правила. Ну, коли показуєш на конкретному прикладі, коли вже гуляєш в цьому саду, де водойму зробити, як зробити, щоб там карасі жили і зимували, щоб вони красиві були, щоб не хворіли, як обробляти, ну і так далі. Як розташувати доріжки, альтанки, водоспади і все інше. Чи ставлять питання студенти? Вони проявляють цікавість, чи вони просто слухають, бо їх привезли на таку лекцію? Ну, як вони? Різні. Як і ми всі різні. Різні студенти. Деякі просто приїхали, щоб, бо треба. Uh-huh. Так само, як і на заняття вони знаходять. А деякі дуже цікавляться. Не можуть бути всі. Для дорослих, для тих людей, які вже захоплюються садівництвом, ви проводите такі зустрічі? Є у нас, працює Вища народна школа при юнацькій бібліотеці. То я там веду курс садівництва, овочівництва. У нас там збираються такі дуже активні, такі жваві пенсіонери, пенсіонерки. От, близько 20 студенток таких у мене і студентів. І ми там 2 рази на місяць збираємося і обговорюємо самі різні питання. І формування обрізка винограда або плодового саду. Окрема тема вирощування картоплі, окрема вирощування розсади овочевих. Там, а на одному занятті розбираємо помідори. Окрема тема там щеплення, як прищепити яблуню, як яблуню до груші чи груші до її, ну і так далі, і так далі. Дуже багато кімнатні квіти, вуличні квіти і так далі. Будь-які теми. Хто організовує взагалі ці лекції, хто планує розклад таких зустрічей, це як можна дізнатися? Бібліотечна система, наша Олександрійська бібліотечна система. До речі, одна з найкращих, мабуть, в Україні. Я просто ви з ними співпрацюєте давно? Та скільки я в цьому районі, от з 82-го року, да, я захоплююсь нашими бібліотекарями. Це чудові дівчата, вони фанати свої, вони спеціалісти, вони професіонали, вони такі активні. Вони... Не зупиняйтеся, я думаю, дівчатам буде приємно почути. І, до речі, якраз і свято квітів, свято гладіолусів, ви починали з нашої бібліотеки. Так, насправді, оці фестивалі, це вже що офіційні фестивалі, це ж їх було тільки 4. А ще років 10 назад в бібліотеці Пушкіна, в читальному залі на нашій площі, ми вирішили зробити першу виставку, ще не фестиваль, а просто виставку. І ми просто на вході в бібліотеці з Наташею Воробйовою, вона працювала там бібліотекарем, от, зробили таку виставочку. І вона довго була, місяця півтора, тому що я
тільки я там був учасником. І ви оновлювали постійно, так? Так, я все время привозив нові. Нові сорта розцвітають, ми старе прибираємо, нові підставляємо, етикеточки пишемо. От. І вона так пройшла непоміченою, але вона дійсно була першою, ластівкою. Але потім і на наступний рік ви вже не стали відмовляти собі, да, в такому задоволенні, потім, продовжили? Так, а потім, коли фестиваль, то це вже і рівень зовсім інший. Це вже зовсім. До речі, дуже б хотілося, якщо це можливо, звернутися ще до влади. Два роки назад, в 19-му році, коли ми планували фестиваль 20-го року, який не відбувся за коронавірусом, то ішла розмова, і вже ми офіційно звертались до влади. Справа в тім, що нам нема куди виставляти квіти. Ми збираємо в усіх усюдах, де тільки можемо, збираємо пляшки з-під шампанського, потім їх обгортаємо звичайним папером, вивертаємо на виворіт білою стороною, назовні вивертаємо афіші світлополки. Це помітили, це, до речі, це, всі відвідувачі. Да, це 19-те сторіччя, це не 21-те сторіччя, це така вже нищета. Ну, у нас, ми не прибуткова організація. Замовити 500 якихось простеньких скляних ваз на якомусь склозаводі, ми не в змозі. Якби міська рада, це її власність буде, це буде все зберігатися, але ж ми плануємо, що цей фестиваль буде традиційним, він буде завжди, це, що це на майбутнє, завжди він повинен бути. І не можна упускати, можливо, щоб город упустив цей фестиваль, щоб він переїхав десь в інше місце, бо люди, якщо не буде в нас, то обов'язково буде десь. Тим більше є люди, які закохані в цю квітку, які готові їздити і показувати цю красу. Ну, якщо люди везуть квіти в жару, це останні дні липня, перші дні серпня, в жару везуть квіти з Києва, Оберемки, Дідра, із Ковеля, із Ізмаїла приїжджають, привозять. От, такі фанати цього, то нехай вони в нас і збираються. Ми в центрі, дуже удобно доїхати. От, дуже привітне місце. До речі, всі, хто приїжджав, я їх зустрічаю особисто біля вагону, машиною їдемо, потім ми всі до нас в сад їдемо, то всі люди в один голос сказали, до чого ж чисте, красиве, зелене, охайне місто, європейське місто. Це не мої слова, це слова людей, які приїжджали з інших городів України, з інших міст. Тобто є потреба, щоб для учасників фестивалю місто в якості допомоги придбало такі скляні вази. Нам не так багато треба, да. Ми ж нічого не просимо, ні грошей, ні. От, нам приміщення на два дні, ну, реклама по телебаченню, КТМ на телебаченні, якісь 5-10 афішечок роздрукувати. Практично, ну, людей можу покормити, якщо. Ну, ви сказали, що ви вже офіційно звернулися до влади з проханням посприяти і чекаєте позитивної відповіді. Написали офіційний лист від нашої організації на міську раду і чекаємо відповіді. Да. Можливо, на той момент, коли наша передача буде виходити в ефір, ви вже цю позитивну відповідь отримаєте. Дуже я вам цього бажаю. Сподіваюся. І я ще знаю, що ви, як організатори цього фестивалю, пропонуєте використати квітку гладіолуса як символ міста, як візитівку міста. Була така пропозиція? Взагалі-то в мене була мрія. Одного разу, може, хтось бачив, це років 10 назад, ми з жінкою взяли, і там була у нас на в'їзді кафе «Смак», там тюльпани були. Це наші тюльпани, це ми самі посадили, просто щоб було красиво. У мене була думка зробити… Але кафе не ваше, давайте зробимо це. Кафе ні, яке, де я і де кафе. Просто посадили, щоб було красиво. А в мене була задумка, якщо їхати зі сторони П'ятихаток, зі сторони Дніпропетровської, і в'їжджаючи на міст, от справа і зліва від траси, зробити там квітами, щоб воно цвіло, наприклад, тюльпанами. Олександрія чи Слава Олександрія, чи щось таке. Що для цього треба, щоб ваша мрія здійснилася? Для чого треба? У нас є аграрний технік, де є 2-3 сотні студентів, молодих, беручких, здорових, які не бояться, які з села, які не бояться ніякої праці. Це треба просто організувати. І щоб посприяла влада. Можливо, там треба щось якесь, чи ґрунт привезти, чи якусь техніка знадобиться. Це в основному це бажання. А тюльпани ми розведемо. Ну, а щодо гладіолуса, це не та квітка, яку можна на клумбах вирощувати. Це чисто зрізочна культура для букетів, тому якщо і зробити її символом міста, то просто включаючи в якийсь логотип якось так. Можна над цим подумати і, в принципі, і втілити в життя. Пане Ігорю, я вам дуже вдячна за такі
цікаві пропозиції, за цікаву інформацію, за ту роботу, яку ви робите на благо олександрійців, за красу, яку ви даруєте. Вам удачі, наснаги. Я сподіваюся, що всі ваші побажання і мрії здійсняться обов'язково. Вам здоров'я. Дякую. Дорогі друзі, я нагадую вам, що сьогодні в програмі з нами спілкувався вчений агроном, засновник щорічного фестивалю гладіолусів Ігор Гречаний. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.